В першу чергу хочу зауважити, що такі от дати – це є маркери ідентичності, які встановлюються різними країнами. Так само, як Україна встановила свої маркери ідентичності – День Незалежності, День Конституції, День Захисника Вітчизни, День Козацтва. Це, зрештою, є пам'ятні дати, які дуже важливі для формування ідеології в суспільстві і для формування, скажімо так, в цілому бачення реалії, пов'язані з урочистостями, сакральними днями. Безперечно, що листівка, яка пов'язує нас з 23 лютого, тим паче вона була російськомовною і, очевидно, є якимось просто завезеним продуктом, очевидно, з території Росії, чи дійсно якось друкувалося в часи, коли це було актуально, там, не знаю. Але, судячи з того, це достатньо нові листівки, які засвідчують нам про те, що ця мережа сподівалася, що вони виграють щось в плані коштів. Але це неприпустимо в нашій державі. Я хотів би зауважити, що 23 лютого можна так само перейняти, наприклад, з листівками до Жовтневої революції, наприклад. Так? Бо це теж один з цвяшків цієї от ідеологеми. І тому, відповідно, жодні листівки такого гатунку не мають бути в продажі, тому що вони апелюють до старої системи. Стара система, яка поновувала Україну, стара система, яка не в жодному разі не бажала бачити Україну незалежною. І я розумію, що існують люди, які служили в радянській армії, і, можливо, вони не знаходять собі місця. Але я хочу просто зауважити, що ми, очевидно, дуже толерантна країна. Очевидно, що в Російській Федерації не продаються листівки з привітанням німецькою мовою від добровольчої російської армії, в рядах якої 2 мільйони людей служили в рядах німецької армії, правда? Пане Олександре, давайте тоді до практичних порад. Ну, як тоді краще відпускати такі свята у минуле? Ті, хто відзначає 23 лютого, тому що служив у радянській армії, найімовірніше і продовжать це робити. Ну, але рано чи пізно таких людей вже не буде. То хай собі поки що святкують, отримують такі листівки. Ну, чи все-таки вони творять свідомість нащадків і потрібно якось впливати на мислення таких людей вже зараз? Ви знаєте, я взагалі людина, яка говорить про те, що нам дав Бог це життя для того, щоб ми розвивалися, працювали, і нам бути треба всі мобілізовані в стані війни, тим паче 7 днів по 24 години, так? Святкування – це така традиція, знаєте, російською мовою празднувати, тобто праздно вести образ життя, тобто нічого не робити. Українців є прекрасні свята, які мають для будь-якої категорії людей. Різдво, ось, будь ласка, за одним стилем християнським Різдвом, ось за іншим стилем Різдво. Безперечно, що люди, які тримали зброю, і навіть такі, що брали участь у війнах Радянського Союзу, бо Радянський Союз за свій час брав участь в понад 50 військових конфліктах та війнах, і, безперечно, серед них багато українців, в тому числі, яких відправляли в Афганістан, або ж в інші гарячі точки, то вони зрозуміли, що у них є пієтет при тим, що вони мали долучення до цієї зброї, так, з якою вони служили, і до радянської армії в цілому. Але совєтська армія – це не армія українська, і вони свідомо мають це розуміти. День людини, яка… Ми не маємо розділяти воїн, солдат – це людина, яка йде за наказом командира, так? Воїн – це людина, яка не приймає політичних рішень або стратегічних рішень. І тому тут полеміка має бути в іншому, що, наприклад, так само, як в Україні мають захищатися поховання, наприклад, німецьких вояків на території України, чи там японських, китайських, совєтських, ми маємо руйнувати пам'ять про воїнів в цілому, так, бо це є не адекватно в 21-му сторіччі, але ми маємо говорити, що люди, які служили в армії, які виконували накази, вони не були політиками, скажімо так, вони мають розуміти, що вони в той час, в той чи інший спосіб мають все ж таки відзначати День захисника України. І 14 жовтня – це не День Збройних Сил, наприклад, так, бо мало хто з них служив в Збройних Силах. А у 14 жовтня – це дійсно день, коли ми відзначаємо пам'ять і загиблих, і героїв війни цієї, і війни, яка була 100 років тому, і це День Козацтва.
Тож, в принципі, кожен чоловік, який може себе усвідомити як вояк, він може спокійно 14 жовтня вийти і сказати, це мій день, бо я належу до козаків з діда-прадіда, або ж я, принаймні, належу до цього воїнства, яке сьогодні готове взяти не чарку горілки 23 лютого, так, а взяти до рук зброю, щоб захищати Україну. Ну, я вас зрозуміла, що навіть якщо людина служила в радянській армії, нині вона все одно є захисником вже актуальної держави, України. Безперечно, безперечно. Почули вашу думку. Дуже дякуємо вам за участь у Київ Ньюзрумі. Нагадуємо, що говорили ми з істориком Олександром Алфьоровим про свята, які стали для нас радянською спадщиною, і як ставитися до цього, як адаптувати себе і нове покоління до реалій.